повітрі досі стоїть їдкий запах диму. Як бачимо, пошкоджений фасад та вікна кав'ярні. В Мукачеві стався черговий підпал. Цього разу горів заклад примісінько біля центрального мосту. У 3:11 спрацювала охоронна сигналізація, розповідає не на камеру власниця закладу. Приміщення орендує під кав'ярню. Не могла й подумати, що комусь знадобиться підпалювати її заклад. По камерам повністю все видно, що це був поджог, що вони принесли шину, залили це все бензином чи чим, я не знаю, подожгли, убежали. Є відео підтвердження цього всього. Загасити пожежу вдалося швидко. Вчасно зреагували охоронці, які відразу долучились до гасіння. Когда приехала охрана, они начали тушить, потому что у них в багажнике просто была вода. И это исключительная вообще удача. То есть у нас подключена пожарная служба, у нас внутри там 4, да, или сколько огнетушителя. Но так как горела дверь, забрать огнетушитель было просто нереально. Поэтому нам просто повезло, среагировал вот наш сотрудник и сотрудники охранной службы. Их было трое мужиков, которые сами погасили все. Над нами отель, і там тільки що вийшов адміністратор отеля, сказала, що там ночували діти. Тобто, якщо б охоронна служба не відреагувала вовремя, якщо б у них в багажнику просто не оказалась вода, тому що у нас це популярна вечеринка підпалювати все, що тільки працює, то я не знаю, чим би це закінчилося. На щастя, обійшлося без жертв. Пошкоджений лише фасад, стіни та вікна. Користувачі мережі Facebook вже відреагували на підпал. Як може бути Мукачево містом номер один, якщо в ньому не забезпечується базова потреба особистості – потреба у безпеці? Адже громадська безпека – це стан захищеності громадянського суспільства, що характеризується відсутністю небезпеки для життя та здоров'я людей, для їх спокою та майнових прав, для нормальної діяльності підприємств, установ і організацій незалежно від форм власності для цілісності і збереження матеріальних цінностей. У поліції кажуть, за вказаним фактом внесені відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за фактом замаху на умисне пошкодження майна шляхом підпалу. На місці події працювали поліцейські слідчо-оперативні групи Мукачівського відділу, які з'ясували, що вогнем було пошкоджено вхідні двері та частину фасаду будівлі закладу харчування. Внаслідок пожежі травмованих та потерпілих немає. Відомості за вказаним фактом внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за фактом замаху на умисне пошкодження майна шляхом підпалу, що передбачено статтею 15 частини 2 статті 194 Кримінального кодексу України. Зараз правоохоронці вживають усі заходи, спрямовані на встановлення осіб, які можуть бути причетні до загоряння закладу.